Ще колись закинута та засмічена місцевість зараз отримала новий вигляд. У селі Грушово, що на Тячівщині, люди власними коштами та силами відновили джерело та облагородили територію, встановивши тут лавиці та хрест. Взялися все, започали, раз хрест поставили, тож помалу все тут завезли, подивилися, розсадили туї, поставили лавочку, поставили шламбаму. Сюди дуже багато людей йде брати цю воду, бо ця вода дуже корисна і дуже добра. Ця чиста вода, вона може стояти в бутилці хоч скільки, але на осадку не дає. І так ми все зробили тільки. Кажуть, згуртувалися, щоб у селі на одну відпочинкову місцевину стало більше. Небайдужі активно долучилися до ідеї відновлення території. Зараз же сюди набирати воду приїздять люди не тільки з села Грушова, а й з прилеглих сіл та районів, бо справді вірять у її цілющість. Воду, як я тут живу з 81-го року, до нас іще люди старі брали воду, як от наші предки. І ще до предку, може, предки брали, вода дуже давня. Набирають, часто набирають. Із сусідніх сел йдуть, із посілка Стересви, багато людей йде на воду. Часто приходять на воду, часто дуже. А особливо, коли засуха, що тут вода ніколи не висихає. Головне, що у людей колодязі як висихають, та люди йдуть сюди та набирають, бачки, ну, кояк може. Жива вода, так говорить про джерело, що дарує міцне здоров'я. Ми своїми силами все зробили для нашого села Грушева, бо люди приходили сюди віддихати, з діточками віддихати сюди, бо йшли водичку пити сюди. От така в нас ініціатива вийшла. Думаємо, на майбутнє ще тут ще доробимо, тут ще має бути бурківка, лажба. Поставимо ще пару лавичок, висадимо ще. Сьогодні я заказав 5 ялинок, привезуть нам, висадимо тут, озеленимо цю територію, бо тут було дуже у нас так красиво. Місцеві кажуть, історію появи джерела ще й досі не знають. Тим не менше, радіючи, сюди приїздить чимало людей.